І подарунки від Святого Миколая вихованцям школи-інтернату та дитячого будинку для дітей шкільного віку у Тернополі принесли поліцейські. Які дарунки дісталися дітям у матеріалі сектору комунікації Головного управління Національної поліції в області. День Святого Миколая – чарівне свято, на яке з нетерпінням чекають усі діти. Вони вірять у диво та впевнені, що саме цього дня здійснюються усі найзаповідніші мрії та бажання. Уже традиційно поліцейські Тернопільщини з подарунками від святого чудотворця прийшли до підшефних навчальних закладів, дитячих будинків, сиротинців та шкіл-інтернатів. Головне управління Національної поліції спільно з управлінням поліції охорони придбали для вихованців Тернопільської спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату ноутбук. Нас запросило керівництво навчального закладу. Вони звернулися до нас з проханнями, щоб у них є зараз купили їм проектор в школу, але не можуть ним користуватися, тому що немає сучасного обладнання ноутбука. Тобто ми вирішили допомогти навчальному закладу і купили школі ноутбук. Виконуючий обов'язки заступника начальника Головного управління Національної поліції Володимир Галевич привітав дітей з прийдешнім святом. В школі-інтернаті, зі слів директора Івана Смачила, навчаються 133 дитини. Кожен вихованець потребує особливої уваги, адже діти мають проблеми зі слухом і мовленням. Багато є проблем, не знаємо, може на слідуючий рік, дай Бог, буде краще і в матеріальному плані, і в такому плані хотіло б ще зміцнити матеріальну базу і спеціальне обладнання закупити для даних класів, для таких дітей, щоб вони могли краще освоювати цю науку. Вади зі слухом та мовленням не заважають вихованцям школи-інтернату в інший спосіб проявляти свої таланти. Підготовлений для поліцейських святковий концерт – ще одне підтвердження цьому. У наших дітей є проблеми з мовою і слухом. І для розвитку зв'язного мовлення ми вирішили використовувати такий метод анімації. Тому від 1 вересня ми почали співпрацювати з Центром технічної творчості, зокрема, із керівником гуртка «Руда Миша». Вихователі, класні керівники по класах з дітьми готували матеріал, малювали малюнки, а потім вже за допомогою певної програми разом із Оленою Мудрою створили такий свій мультиплікаційний фільм. А ще напередодні свята Миколая до обласного дитячого будинку для дітей шкільного віку завітали з подарунками і солодощами тернопільські поліцейські. Візит до підшефного закладу – це вже традиція, яку правоохоронці підтримують багато років. У навчальному закладі навчається 14 дітей з 2 по 11 клас. Як зазначає керівник закладу Володимир Долинний, саме доля випускників його хвилює найбільше, адже зовсім скоро старшокласникам доведеться обирати квиток у доросле життя. Бажаю їм здоров'я і щасливої долі. Це в першу чергу випускникам 11 класу, бо дуже хочу, щоб вони успішно здали ЗНО. Хочу, щоб вони обов'язково поступили чи в вищі навчальні заклади, чи в професійно-технічні училища. Ну і, звичайно, щоб їм було комфортно у нас. Світлої дороги в доросле життя побажав школярам і керівник Нацполіції краю Олександр Богомол. Я вас закликаю, щоб ви були чаєм, щоб Миколай прийшов до кожного з вас, щоб кожен з вас мав друзів, справжніх друзів, які вам покажуть правдиву світлу дорогу в житті. Поліцейські вручили учням солодкі подарунки, а заклад отримав новеньке кухонне приладдя – газову плиту. І для того, щоб вже в кухні гарно це все виглядало, щоб могли ми і наші кухарі і пекти дітям, і варити, і щоб воно це було якісне, тому ми і звернулися з проханням до Олександра Миколаєвича, щоб підтримали нас і купили нову газову плиту із пічкою електричною. Директор дитячого будинку висловив вдячність шефам-правоохоронцям за підтримку і постійну турботу про вихованців закладу.